У центрі Бродів організували чудове святкування з нагоди 30-ї річниці з дня відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Деталі у сюжеті. На площі Ринок у Бродах біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися поважні жителі та гості міста Броди. Із вітальним словом перед присутніми виступив очільник Бродівської територіальної громади Анатолій Балей, який привітав усіх з цією знаковою для міста подією. Сьогодні ми позбулися радянських пам'ятників. Сьогодні ми пишемо нову історію нашої незалежної країни. Перемога буде за нами. Ми в тому впевнені. Тому що Бог з нами, правда з нами, і ми захищаємо свою Україну. Також до вітального слова запросила пані Надію Іщук-Чернишову, яка привітала усіх з ювілеєм відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. Наше життя – це 90-ті роки молодих, натхненних, енергійних. Це час, коли ідеї Тараса Григоровича Шевченка передані нашим прадідам, дідам, батькам, передалися нам. І ми зорганізували Українське товариство імені Шевченка. Далі піднявся рух, вийшла з катакомбів греко-католицька церква. І у Бродах та на Брідщині почалися зміни. Почалася велика праця проти знищення символів радянсько-більшовицької комуністичної системи. Нам потрібно було утвердити українство на нашій землі, вивести із другого плану українське населення. Тому був створений комітет відродження, в який війшли енергійні, самовіддані люди Бродів і Брідщини, які творили величаві проекти. І підійшли до самого головного проекту – це проведення третього всесвітнього злету брідчан. На заході зібралося чимало відомих жителів, працівників культури, бібліотечної системи і просто небайдужі громадяни, які палко закохані у своє місто. До підніжжя пам'ятника представники влади поклали синьо-жовті квіти як знак пошани Тарасу Шевченку. Паралельно біля пам'ятника Шевченку зібралися юні талановиті художники, які зображували місто на аркушах, використовуючи свої вміння та олівці. Тим часом концертну програму очолив муніципальний хор «Буян» під керівництвом його незмінного диригента Ярослава Линєва. Переважно концертна програма базувалася на музичних композиціях, створених на віршах генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка, а також пролунала чудова пісня про не менш чудове місто Броди. На перехресті всіх шляхів часів епох добра й незгоди постало місто на землі з іменням славним Броди. Єрусалим, Трієст і Любич, так наше місто було звали, та Божа ласка берегла. І Броди Бродами зостались. Також серед репертуару буянівців були композиції на патріотичну тематику. Доповнювали буян і зіркові запрошені гості. Коли мило, і те утопило, і те розвисення море,
Ми знаємо, що такий захід є дуже цікавим та водночас пізнавальним для усіх, хто мав за честь побувати на цій події. І дякуємо Збройним силам України, нашим мужнім захисникам та захисницям, які боронять землю від рашистів. І віримо, що Україна таки їх здолає. Начальниця відділу культури, молоді та спорту Мар'яна Родін долучилася до святкування та з юними художниками зробила пам'ятне фото. І з подячним словом знову звернувся до присутніх Бродівський міський голова. Відділу культури, молоді та спорту пані Надії Чернишовій за організацію такого чудового свята. Хочу подякувати від вас народно-хоровій капелі «Боян», а особливо нашому солісту, керівнику народної капели Ярославу Линєву. Дякуємо. А після виступу Буяну усі присутні знову зробили фото на згадку. Сергій Нікишин, телеканал «Броди онлайн».